Програму екологічної безпеки Закарпаття обговорили в Ужгороді. В обласній бібліотеці імені Потушнюка зібралися міські та селищні голови, представники громад, які об'єдналися або планують це зробити найближчим часом. Вони дискутували про реальний план дій на 2017-2022 роки. У невеликих містах та селах області з населенням від 3 до 10 тисяч мешканців хочуть встановити систему очистки стічних вод. Ми взялися цей напрямок, скажімо, хоча б в цьому напрямку докласти наших зусиль, нашого досвіду, наших, як кажуть, напрацювань попереднього нашого життя, для того, щоб цей проєкт став більш реальним, ніж інші попередні, тому що за цю справу бралося багато людей. І ми приймали участь теж у кількох проєктах. І зараз беремо на себе певну відповідальність створити самостійний проєкт. Уже понад 10 років ініціатори проєкту працюють над вирішенням проблем і функціонування і будівництва очисних споруд на Закарпатті. В одних населених пунктах ці об'єкти знаходяться в занедбаному стані, в інших – взагалі відсутні. У нас є окремі проєкти в цих селищах, в яких вже розроблено техніко-економічне обґрунтування, тобто це ЧОП, де вже ми починаємо працю щодо залучення міжнародної технічної допомоги. І у нас є ще перелік селищ, де почнуться роботи з техніко-економічного обґрунтування. Проект реалізують у невеликих населених пунктах. Йдеться про ЧОП, Міжгір'я, Воловець, Поляну тощо. Орієнтовна вартість задуманого тільки в одному населеному пункті – понад мільйон доларів. До реалізації має залучитись і громада, адже будівництво очисних споруд можливе тільки завдяки співфінансуванню. Тобто майже третину коштів мають виділити з місцевих бюджетів. Тому ініціатори сподіваються знайти порозуміння з керівниками закарпатських міст та сіл. Також координатори проекту залучилися фінансовою підтримкою міжнародних організацій та установ, зокрема, співпрацюють з посольством Швеції, яке опікується екологічними проблемами.